Будинки пособорні перефарбують. Парну сторону в холодні відтінки, непарну в теплі. В архітектурі міста вже розробили концепцію комплексного колористичного вирішення центральної вулиці. Ідею підтримали і в мерії. Як виглядатиме серце Вінниці у матеріалі далі. Ось так мають виглядати будівлі на Соборній після фарбування. Кожному будинку від центрального мосту до площі Гагаріна свій колір. Парна сторона вулиці, що більш освітлена сонцем, буде холодних кольорів, як то зелений, сірий та блакитний. Непарна отримає теплі відтінки – жовтуваті, бежеві та пісочні. Таким чином, каже головний зодчий міста, на деяких будинках закцентують увагу, а деякі зроблять менш примітними. По стильових характеристиках це достатньо різні будинки, це неокласицизм, модерн, там сучасні будівлі. Та. І от є така думка, що колір, якась кольорова гама, вона все не об'єднує, надає єдність середовища. Незмінним залишать фасади облдержадміністрації та пам'ятку архітектури, торговельно-економічний університет. Їхні кольори будуть опорними. Не чіпатимуть і міськвиконком. На цю будівлю архітекторів інші плани. Мають намір реконструювати її за останнім словом будівельних технологій. Це мається на увазі і зелені фасади, і сонячні батареї, і теплові енергії, і, можливо, навіть вітрові установки. У нас була така концепція, але вона не дешева, будемо так говорити, тому зараз не на часі. До зміни іміджу Соборний вінничани, схоже, не готові. Мені, чесно кажучи, все одно. Вони для мене виглядають і так яскраво. Вінниця у порівнянні з багатьма містами України виглядає зараз дуже чудово. Я маю на увазі Західну Україну. Я от тільки вернувся з Ужгороду і зі Львову. Там прибрано, гарні міста, але наша Вінниця по-своєму чарівна. І якщо, наприклад, ті будинки чи ті будинки будуть білого чи блакитного кольору в одну лінію, мені здається, це буде якось не дуже естетично. Я вважаю, що треба, щоб було гарно і постійно, якомога таку міцнішу фарбу. Споруди на Соборній, а це в основному об'єкти комерційної нерухомості, мають фарбувати їхні власники та співвласники. Мерія візьме на себе тільки 5 житлових будинків, які знаходяться на балансі ЖЕКів. Нині про це згальмують господарі будівель. Далеко не всі бізнесмени готові вкладати свої гроші у цю справу. Тож, коли розпочнеться оновлення на Соборній, не береться прогнозувати ніхто. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».